Саме так Закарпатський академічний народний хор відкривав перший конкурс «Фестиваль мистецтв Станкович Фест». Його мета – пошук та популяризація талантів з усіх куточків України. Продовж трьох днів на сцені учасники змагатимуться в трьох номінаціях – музичне, хореографічне та образотворче мистецтво. Також чи не вперше на фестивалях подібного роду буде представлена номінація «Юний композитор», розповідають його організатори. Кривається такий унікальний фестиваль мистецький «Станкович Фест». Унікальний він чим? Тому що він зібрав сьогодні таку мистецьку еліту всієї України. Вся Україна представлена на нашому фестивалі, всі області України. Члени журі, вельми поважні члени журі, народні артисти, професори консерваторій музичних закладів, концертуючі піаністи. Назву «Станкович Фест» отримав на честь всесвітньо відомого українського композитора родом із Закарпаття Євгена Станкова, який головуватиме в журі. Хоч фестиваль і пов'язаний з його іменем, як розповідає сам композитор, його участі тут не так і багато. Однак наголошує на необхідності таких заходів, адже багато талановитих українців виїжджають шукати кращої долі за кордон. Тож цей фест покликаний в першу чергу знайти та дати творчий поштовх всім обдарованим дітям. У нас час, не дивлячись на всі проблеми, які є в країні, але дуже багато надзвичайно обдарованих молодих дітей, які народжуються, які прагнуть самі займатися мистецтвом, музикою, малюванням, скульптурою. Оскільки я працюю багато років в консерваторії і бачу, скільки приходить надзвичайно обдарованих дітей. І, на жаль, що вони дуже багато йдуть за кордон, але вони себе там знаходять, може частина повернеться і буде вчити ваших дітей. Участь у фестивалі візьмуть близько 500 учасників з усієї України, а також Словаччини та Угорщини. Віком від 5 до 25 років на сцені виступатимуть як індивідуальні виконавці та ансамблі, так і великі колективи. Ми будемо представляти на фестивалі номінації «Музичне мистецтво». Гратимемо нашим ансамблем на скрипці. Також з нами приїхали піаністи, гітаристи. Всі чекаємо хорошого перебування на фестивалі, оскільки на Закарпатті виступатимемо вже не вперше. Триватиме фестиваль 3 дні. Розпочався виступами самих членів журі. Фінал відбудеться вже в Ужгороді. Переможці отримують цінні подарунки, а також грошові винагороди. Однак, як наголошують організатори, головним подарунком стане оцінка високоповажного журі, яке представлено відомими українськими діячами культури світового рівня.